Всім добрий вечір. Зійшов мій перець уже. Вже баклажан я вам показував. Хочу вам показати перець. Розкажу, які перші кроки я з розсадою роблю. Цей вже перець в мене вже стоїть біля вікна. Вже в теплі він вже не стоїть. Деякий в мене був, частина була зійшла, частина не зійшла, трошки стояла в теплі. Вже більшість зійшло. Який не зійшов, то досходить вже біля вікна. Тепер я буду дивитися, який мені подобається. Бачите, в мене оскільки посіяно і по 3, і по 4 насінини посходили. Буду дивитися, який мені подобається. І бачите, якийсь є більший, якийсь є менший, якийсь з насіннячком посходили. Я буду вибирати кращий. Це я за ним буду спостерігати. Що ще я роблю? Я роблю. Вже інтенсивно зворушую землю, щоб нам не було ніякої предпосилок, щоб гарно до перцю, до коріння, доступ був повітря, щоб ніяких предпосилок до чорної ніжки, ніяких грибкових захворювань не було. Хоча в мене не заражено, але все рівно. Тепер полив я буду робити тільки в ящики. У мене тут, бачите, ящики, я тільки зроблю з них полив тільки униз ящика. І вже рослина собі набирає вологу знизу стаканчика, шукає воду. Стараюся, щоб вже стаканчики отак вже аж не видно, видно, щоб аж просохли, гарненько просохли. Тоді я поливаю, щоб не заливати, щоб не було, так як би казати, щоб не були, ми не знайшли собі чорну ніжку. І тепер, перший тиждень кажуть, що треба перцю знизити температуру 17-18 градусів, більше світла дати. Ну, в нас хай цей перець має, моя розсада вибачає, ну, вона завжди в мене так росте. Світла стільки є в кімнаті, в нас на кухні він стоїть. Саме більше світла, скільки можемо дати, до перша-друга година, зранку до першої-другої години. Ми не підсвічуємо. Ми для себе вирощуємо, ми його не підсвічуємо. Далі. Понизити температуру. Ну, стараємося трошки в хаті понизити температуру, але все рівно, яка в хаті температура, така і перець має таку температуру. Ми спеціально хату не будемо йому вихолоджувати, щоб перець у нас був в комфортній температурі. Ну, в кімнаті десь 22, може 23 градуси. Ну, такий він і буде рости. Трохи витягнеться, ну нічого страшного. Витягнеться. Що я йому можу допомогти? Це я от такий препарат Азотофіт. Ану, зараз от вам покажу. От такий препарат Азотофіт. Вже викинув от тарілочку. Він такий чорний, такий похожий чорний, як вугілля. Що цей препарат робить? Біопрепарат для підживлення садових кімнатних овочевих культур. Що він робить? Це збагачення ґрунту корисною мікрофлорою і потужна коренева система. Природні гормони росту та розвитку рослин. Це вже я знімав відео, що для розсади які. Тепер я беру потрошки. Потрошечки ложечку, капельку буквально, кидаю в кожний горщичок. От. Буквально граминку. Кидаю в кожний горщичок. І зараз його розворушу, щоб ці бактерії розійшлися по всьому цьому. Збагатити ґрунт бактеріями. У мене буде всі свої перець, баклажан і капусточку розкидаю і на вазонки ще розкидаю, щоб азотофіт не пропав. От таким чином, не буду вже вам показувати повністю. Розкидав азотофіт. Трошки зворушив, отаким чином, отакі перші кроки за розсадою, так, за нею спостерігаємо. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв та мирного неба.